Інформаційний день розпочинає свою роботу. В цій годині ми поговоримо про розслідування вбивства Павла Шеремета. Напередодні Міністерство внутрішніх справ спільно з Генпрокуратурою дало велику прес-конференцію, де оголосили імена і прізвища 5 підозрюваних. Про це ми і поговоримо. Відлуння цієї справи продовжує надходити. Зокрема, повідомляють волонтери, родина Акастельових про те, що обшуки також і в них відбувалися. Вони пишуть про це на своїх сторінках у Фейсбуці. Поліція навідалася до них і тривали ці обшуки до 5 ранку. Як пише сам Євген Акастельов в коментарях до свого посту, обшуки відбуваються якраз по справі Павла Шеремета, який загинув 20 липня 2016 року від вибуху в автомобілі. Йдеться про те, що ці обшуки продовжувалися до 5 ранку. Про це розслідування і про підозрюваних далі поговоримо. З нами на зв'язку головна редакторка інтернет-видання «Українська правда» Севгіль Мусаєва-Боровик. Пані Севгіль, доброго ранку. Доброго ранку. Для початку попрошу прокоментувати ту інформацію, яку озвучили в Міністерстві внутрішніх справ напередодні на прес-конференції. Думаю, ви всю її передивилися. Яка позиція вашого видання, друзів і колег загиблого Павла Шеремета? Позиція наступна. Ну, по-перше, ми задоволені тим, що справу все ж таки не забули і щось робиться в ній, тому що, якщо ви знаєте, останні 3 роки була б абсолютне мовчання у цій справі. Так, ми не знали, в принципі, що відбувається, тому що у 2017 році, восени, слідство фактично було закритим, так, і засекреченим, і наші слідчі пояснювалися тим, що вони не хочуть нашкодити. Ось вчора ми отримали перші прізвища, ми почули версію слідства. Можу сказати, що редакцію «Української правди» ті факти, що були вчора викладені, вони не можуть не шокувати. І ми із обережністю ставимося до інформації, яка вчора була оприлюднена. У нас є купа запитань, ми також їх вчора опублікували, тому що нам не зрозумілими є власне мотиви людей, які це зробили, як і мотиви замовників, хто є замовником. І версія слідства щодо дестабілізації ситуації також викликає запитання, оскільки, в принципі, цієї дестабілізації не було досягнуто. Я правильно розумію, що прізвища тих 5 підозрюваних, які озвучили в Міністерстві внутрішніх справ, на вашу думку, не є вони замовниками в цій справі? Я не думаю, що ці люди були замовниками цієї справи. Я думаю, що якщо і є замовник, то він, напевно, не з кола тих людей, які вчора були оприлюднені. Я не думаю, що група волонтерів, яку нам вчора показали, могла організувати і реалізувати цей злочин. Якщо говорити про мотиви, власне, цього злочину, то спочатку в Міністерстві внутрішніх справ говорили про те, що вони пропрацьовують 4, якщо не помиляюся, версії. Зрештою, схилилися до однієї – дестабілізація ситуації в Україні. Чи, на вашу думку, чи це головна версія? Як ви вважаєте? Цікаве питання. У мене вона викликає запитання, так само, як і у моїх колег в «Українській правді», тому що кінцевої мети саме дестабілізації досягнуто не було. І, в принципі, яким чином це вбивство мало дестабілізувати ситуацію, це теж питання. Так? Ну, не було, якщо б брати за аналогію, наприклад, справу Гонгаці, так, у 2000 році, то після справи Бенгази, як ви знаєте, були оприлюднені плівки, так? Було продовження цієї справи. Тут ми не побачили того, що мало відбутися що ще. Тобто ми 3 роки живемо лише в тому, що одразу там на другий день було опубліковане відео із людьми, які закладали вибухівку. Жодного продовження цієї справи, якихось розмов, якихось документів, які могли якимось чином дискредитувати когось із можновладців чи українську владу, не було.
Ну і як ви вважаєте, чи не відбувалася оця презентація і підготовка до вчорашнього дня якимось поспіхом? Тому що обмовився, зокрема, представник Міністерства внутрішніх справ, що даруйте за технічні особливості, все робилося дуже на швидкоруч. Ну і ми з вами чули всі ці телефонні розмови, які, скажімо так, не зовсім в певній мірі були з нормативною лексикою. Все це було не приховано і йшло в ефір. Як ви вважаєте? У мене виникло таке відчуття, що те, що було вчора оприлюднено, має такий сирий вигляд. І чому це було зроблено саме у такий спосіб? Тому що 3 роки слідство мовчало, і ось вчора оприлюднені були факти, але викладені вони були достатньо у такій формі, яка викликає багато питань. Ну і ще хотілося від вас почути, чи ви, як колеги Павла Шеремета, якось долучалися до обговорення з Міністерством внутрішніх справ ходу розслідування? Чи вам якось роз'яснювали, можливо? Я розумію, що вони на загал всю інформацію не оприлюднювали, але, можливо, конкретно вашим журналістам і вам впродовж цього часу? Я не можу про це говорити, тому що це інформація, яка не може бути публічною. Можу сказати, що... Так, і деяку інформацію ми знали, але те, що було викладено вчора, багато з того, що... Ну, я не можу, в принципі, коментувати це, тому я що... Я розумію. Так, це заскрашена інформація. Дякую вам за подробиці. З нами на зв'язку була Сергій Мусаєва-Боровик, головна редакторка інтернет-видання «Українська правда». І ми говорили про справу Павла Шеремета. Напередодні, нагадаю, МВС зібрало прес-конференцію. На ній були і представники Генпрокуратури, сам генпрокурор, також президент Володимир Зеленський, хоча до кінця не зрозуміла, яка роль його в цій прес-конференції була. Оголосили про те, що підозрюється в убивстві Павла Шеремета 5 осіб. І, відповідно, їхні прізвища вже були оголошені і оприлюднені. Посилалися в Міністерстві внутрішніх справ на те, що це є публічні люди, тому їхні прізвища можна озвучувати. Зокрема, серед них Андрій Антоненко, відомий у патріотичних і добровольчих колах військовий. Також, якщо говорити про інших підозрюваних, то йдеться про Юлію Кузьменко, волонтерку, лікарку. Також озвучувалися інші прізвища, зокрема Яни Дугар, військовослужбовець, військово-медика, якщо я не помиляюся. Також в слідстві переконані, що вона нібито фільмувала камери вздовж маршруту і того місця, де була підірвана машина Павла Шеремета. Також є і 2 інших підозрюваних, подружжя Грищенків. Вони зараз перебувають під слідством у іншій справі, тому їх не затримали, бо вони і так зараз перебувають за ґратами. Отож, ось така історія. Власне, давайте нагадаємо саму історію, яка вчора відбувалася, що вчора говорили в Міністерстві внутрішніх справ, наші кореспонденти підготували матеріал, і давайте його подивимося. Біля 3-ї щось таке. Ні, я заїхав у двір, тут паркувався, вони тут рядочком всі стояли. Про обшуки у своєму будинку музикант та ветеран АТО Андрій Антоненко написав у Фейсбуці. Повідомив, правоохоронці інкримінують йому вбивство журналіста Павла Шеремета. Прийшли у двір, довелося дітей уводити кудись, тому що там у мене 4 дітей маленьких. Слідчі дії проводять у ще однієї підозрюваної Юлії Кузьменко, волонтерки і завідувачки відділення рентгенографії Охматдиту. Я це сприймаю або як провокацію, або як початок зачистки тих людей, яким ця влада не дуже до вподоби. Ми не розуміємо дії сьогоднішньої влади з приводу волонтерів і військових. Тим часом про розкриття резонансної справи заявляє міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Журналістів скликають на терміновий брифінг, участь у якому беруть президент Володимир Зеленський та генпрокурор Руслан Рябошапка. Це дуже складна справа, в якій слідство вивчило 1000 оперативних матеріалів. В тому числі відео та аудіо було проведено більше 50 експертиз. За даними слідства, саме Андрій Антоненко та Юлія Кузьменко заклали вибухівку під автівку Шеремета. Як доказ наводять відео з камер спостереження, на якому зафіксований одяг підозрюваного та характерна хода через перенесену у 2016-му операцію. Експертизу проводив британський фахівець. Враховуючи його думку та висновки експертів, КНІСЕ по комплексній експертизі
до якої входить психологічна, фотопортретна та дослідження ходи, надав в наступні висновки. Перший висновок. Особа чоловічої статі, що бере участь в закладанні вибухового пристрою під автошеремети, це громадянин Антоненко. Особа жіночої статі, яка закладала вибухівку, це Кузьменко Юлія. Підозру у вбивстві шаремета висунули також Яні Дугар, контрактниці ЗСУ, медсестрі, яка нібито фотографувала авто шаремета для подальшого закладання вибухівки. Перебуває у СІЗО подружжя Грищенків. Інна – ветеранка АТО, відома під позивним «Пума», та її чоловік Владислав із позивним «Буча». Їм прокуратура закидає замах на бізнесмена на Івано-Франківщині. Під час замаху начебто використали вибухівку, яку застосовували під час убивства шаремета. Назвали в МВС і головну версію вбивства. Слідство продовжувало працювати по основній версії. І саме це дестабілізація соціально-політичної ситуації в державі шляхом вбивства відомої особи. Втім, хто ж замовив вбивство Павла Шеремети, правоохоронці не відповіли. Ймовірні вбивці сьогодні були затримані. Дуже багато, я впевнений, ви всі це самі бачили, дуже багато відповідей. Слава Богу, ми сьогодні з вами отримали. Але є ще одне питання. Хто замовник? Я впевнений, що на це питання обов'язково знайдеться відповідь наступного разу. Автівку журналіста Павла Шеремета підірвали 20 липня 2016 року близько 8 ранку на перехресті вулиць Івана Франка та Богдана Хмельницького. В авто спрацював вибуховий пристрій, який зловмисники встановили вночі. Шеремет помер у кареті швидкої. Ірина Сисак, Петро Троць, Валерія Павленко, 5 канал.